розглянемо, яким чином потрібно підготовлювати сцену для створення ізометричного зображення. В якості ізометричного зображення ми з інтернету отримали ось такі приклади елементів. Ми подивимось, як їх формувати, потім як виводити на візуалізацію. Отже, спочатку ми з вами, як завжди, подивимось, за якими одиницями виміру ми будемо працювати. Потім ми з вами створимо цю невеличку локацію, використовуючи, наприклад, нехай це буде бокс з відповідними розмірами. Які у нас будуть розміри? Так, нехай це буде 4 метри на 4 метри з товщиною 10 сантиметрів або висотою 10 сантиметрів, мабуть, щось на кшталт такого. Подивимось, чи буде складатись у нас ця картина взагалі, використовуючи так званий блокінг, тобто у нас ось тут повинен бути диван. Ми розміри дивану приблизно знаємо, 2 метри, наприклад, так? Ширина десь, нехай буде близько метру, або трохи менше, ну, та висота. Висота десь щось на кшталт такого максимально. Якщо ви подивитесь уважніше на приклади, наприклад, ми з вами будемо використовувати це зображення в якості прикладу. А у нас тут є два диванчики, але ось цей складається нібито із двох ось таких елементів. А ми ці два елемента будемо витягати відсюди. Отже, перегорнемо на 90 градусів, подивимось. 2 метри ділимо на 3, використовуючи складні розрахунки з інженерним калькулятором, і отримаємо десь 66. Це буде приблизний розмір. А, 2 треті, тобто це 122 приблизно, або 132. Нехай буде 122. Ось приблизно розташуємо ось ці блоки. Подивимось, ще у нас є елемент на задньому плані, який повинен виглядати в формі шкафчику. Та посередині у нас якийсь столик. Ми його розміри теж приблизно задамо. Так, нехай буде невеличкий столик 1,20 на 1,20 м, та його висота десь 20. Тобто ми з вами спершу будемо дивитися, чи композиція буде відповідати тій, що ми бачили на прикладі. Отже, ми бачимо, що ця композиція, вона приблизно складається. Далі вже будемо налаштовувати стіни. Так, конвертим to edit полі, надамо назву, щоб це було зрозуміло, стіни. Можливо працювати, використовуючи глядач сцени, щоб тут всі елементи були відповідним чином додані, назви до них. Стіни, стіл, якась шафа. Ось так. Та ось тут у нас два дивана, але ми їх
згодом промоделюємо інакше. Так, налаштування наших стін. Нам ззаді взагалі потрібні ось тут стіни. Значить, ми використовуємо видавлювання на 10 см. Та ось тут у нас з вами видавлювання на, нехай буде 3 метри. Подивимось, 3 метри за великий розмір. 2,5 десь більш. Схоже на правду, якщо ми будемо приглядуватись до оригіналу. Далі ми з вами утворимо відповідні вирізи для вікна, яке існує на цієї композиції. Так, щось я не те. Натиснув команду поділення. Так, 2. Та трошки змістимо. Приблизно щось на кшталт такого. А вже ж орієнтуючись за нашими елементами. Так, ми ще поріжемо ось тут. Ну, приблизно висоту над диваном підберемо ось таким чином. Ми вже пам'ятаємо, як вирівнювати елементи, якщо вони в нас завісю не там, де потрібно є. Ну, я вручну вирівнюю, наприклад, цю геометрію. Та далі скористаємось створенням отвірів. Наприклад, щось на кшталт ось такого отвіру. Нам потрібно буде ще зробити окантовку. Окантовку. Так, пробачте, я трохи ось таку окантовку зробимо, а потім вже будемо застосовувати отвіри. Цей елемент ми з вами видавимо трошки. Нехай це буде десь 4 сантиметри. Ось. Таким чином ми відтворили геометрію згідно нашого зразка. Я спробую ще раз вам цей зразок витягнути, але щось в мене це не виходить. Ми скористаємось тоді скрином екрану, наприклад. Ось він. Так, стоп. Щось зображення не те. Ну, нам ось потрібне зображення. Тобто ми приблизну локацію встановили та приблизно розташували наші об'єкти, які потрібні там бути. Ви бачите, що товщини ось тут приблизно однакові, але виглядає це не дуже зручно. Трохи згодом ми ці товщини за потреби теж налаштуємо.
Отже, що потрібно ще раз зробити? Промоделювати ось цей столик. Цей столик, мабуть, ми трошки догори підіймемо. Скористаємось режимом моделювання для того, щоб промоделювати знизу щось на кшталт ось такого елементу. Цей елемент ми на фронтальній поверхні подивимось, чи як він буде встановлений відносно нашої поверхні землі. Далі, для того, щоб пом'якшити вигляд цього стільця, ми скористаємось наступним, наприклад, ось тут зробимо пом'якшення. Пом'якшення ми зробимо, мабуть, на усіх верхніх поверхнях. Ось це видалимо, ось ці ребра та їх з використанням пом'якшення. Дуже невеличке, нехай воно буде. Ось таким чином. Фасочки зробимо. Так, ну, майже цей елемент готовий. А далі нам необхідно трохи проробити геометрію. На стіні у нас існують ось такі картини. Ми їх створимо теж із боксів. Ну, почнемо із самої великої картини. Навіть занадто велику я зробив. Встановимо десь ось тут. Та змінимо розміри трошки. 60. Мабуть, вони є пропорційні. Якщо я не помиляюся, нехай буде ось такий елемент пропорційний. Так, і товщина, відповідно, якась там у нас теж нехай буде. Далі ми проробимо відповідну геометрію. Ми цю геометрію теж скористаємось полігональним методом моделювання. Вам вже він знайомий здебільшого. Я принаймні маю на це надію, що нічого нового ви не бачите під час того, що відбувається на екрані. Так, оборка та затягнемо внутрішню частину. Ось таким чином отримаємо рамку. Але ми з вами ще скористаємось. Чим ми скористаємось? Ми з вами зробимо пом'якшення. Так, ось ці поверхні. Ага. Трохи пом'якшимо ці ребра. А це в нас, мабуть, зайва. Не потрібно. Так, а це можливо трохи пом'якшити. Мабуть, так ми з вами і спробуємо зробити. Користуючи нашу команду. Ну, отримуємо ось таку геометрію. Згладимо ось ці трохи кути. Розробили цю геометрію. Далі нам потрібно дещо здублювати ці елементи. У режимі об'єктному я буду це масштабувати
один елемент десь на 70%, а вже ж ми вирівнюємо це згори потім, мабуть, трохи згодом. Так, приблизно вони розташовані ось таким чином. Угу. І ще один елемент. Так, щось я shift не натиснув. А, пробачте. Я ж не в об'єктному режимі це зробив. А вже ж pivot потрібно встановити кудись на об'єкт, щоб було зручніше його рухати. Точку опорну ми встановили на об'єкт. Цей елемент ми теж відмасштабуємо на фронтальній площині. Ми з вами розташуємо ці елементи. Щось на кшталт ось такого. Так, композицію ми цю розробили, але ці елементи у нас, бачите, у повітрі висять, ми їх трохи притулимо до стіни. Чому? Тому що ми використовували масштабування за усіми трьома координатами. А отже, так, це трохи відступ там повинен бути, якщо ми будемо орієнтуватись. Ось приблизно ми розташували ці елементи. Далі згодом туди ми додамо відповідним чином матеріалів. Так, наступний елемент, це у нас нехай буде, ну, саме простенький елемент, це книжка у нас. Є відповідний бокс, розмір книжки. Так, чомусь він... А, я зрозумів чому. Я на підлозі зроблю книжку, щоб вона була на рівній поверхні. Далі, користуючи інструменти, встановимо один об'єкт на інший, розташуємо інструменти вирівнювання та за потреби трошки змінимо розміри, якщо я трохи тут перебільшив ці розміри. Десь ось такий розмір до нашої книжки. А вже ж її можливо буде більш детально, наприклад, промоделювати. Яким чином? Наступним. У нас є ось ця поверхня, ось ця поверхня та ось ця поверхня. Це буде обкладинка нашої книжки. Ось вона, наша обкладинка. Далі нам потрібно буде обробити ось ці елементи. Ну, я сподіваюся, що вам це теж зрозуміло, як робити. Та ми видавимо командою видавлювання трохи наш корешок. Приблизно щось. Ось це теж корешок. А ось ми зробили нашу обкладинку нашої книги. Ось тут ми маємо змогу трохи пом'якшити цей елемент. Так, це зайве. А цей кут ми спробуємо згладити.
наприклад, ось таким чином, щоб у нас була якась, ну, більш-менш вдала геометрія. Ось у нас є обкладинка, є книжка, і потрібно тільки надати відповідної текстури, щоб воно виглядало як книжка. Там є якісь дві пляшки, їх можливо встановлювати, можливо не встановлювати. Якщо ми їх будемо розробляти, це теж дуже просто зробити. Ось у нас якийсь елемент, його потрібно вже ж буде вирівняти з чимось. В мене тут точки ось таки нехай будуть. Отже, за ось цією точкою ми обернемо команду, щось я її туди не витягнув, отримання пляшок. Так, пляшка у нас якась отримана, і, можливо, встановлювати в потрібне місце. Тобто ми нормально ще вивернемо, побачимо знизу, щоб геометрія теж була більш гарна, та надамо якоїсь товщини цьому елементу. Ну, усі відомі вам команди ми скористувалися. Та встановимо його, по-перше, десь тут, по-інше, десь мінімальне значення на максимальному. Чомусь я на той об'єкт, мабуть, обрав. Так, ось ми встановили цю пляшку. Ну, а вже ж вона має бути, мабуть, трохи менша. І там рядом є ще якийсь об'єкт, що цю пляшку нагадує. Я не буду домальовувати, перетворю цей об'єкт з таким чином і трохи зменшимо за розмірами один об'єкт. Встановимо в одному місці, інший об'єкт встановимо в іншому місці і теж його можливо відмасштабувати. Ну, щось ось таке. Там якась композиція взагалі-то була, що вони були якось розташовані поруч. Ось ми їх якось там розробили. Далі у нас є диванчики. Ми їх теж, ось у нас є цей габаритний контейнер, я його прозорим зроблю, щоб за межі цього габаритного контейнеру елементи не виходили. Отже, нам потрібно прорахувати, прокреслити подушки. Ну, вже ж це бокс. Але нам потрібно буде для цих боксів обирати відповідні розміри. Розміри. Так, 50. Це у нас. А це у нас 70, да? Ну, нехай буде 80. 80, 50. 50, мабуть, маловато. Так, подушка готова. Та її розмір десь близько 20. Ми будемо використовувати. Ага. Він у нас на підлозі розташований, цей елемент. Посунемо його згори до приблизно габаритів нашого прозорого контейнеру. А далі ми будемо орієнтуватись. Там якісь форми дуже згладжені. Отже, ми це все перетворимо
до полігонального об'єкту, перемикнемося до цих елементів і знімемо з них фаски. Налаштуємо. Нехай, наприклад, ось так це виглядає. Отже, з цього елементу ми будемо складати наш диван. Що можливо тут зробити? Наприклад, скористуватись командою дзеркала. Так, команда дзеркала, але, наприклад, якщо це вісь Z, ми цю вісь можемо прогорнути на кут 45 градусів. Ось щось на кшталт ось такого. Тільки, мабуть, потрібно цю конструкцію пригорнути та подивитись, чи буде це досить. А ось ми єдиний об'єкт відробили, але висота трохи завелика цього об'єкту. Отже, я так чомусь у режимі точок візуально ось таким чином це відтворю. Так, ось якщо ви за референс побачите, є невеличкий кут нахилу, який можливо теж ось таким чином зробити. І ми отримаємо ось таку форму для нашого диванчику. Я цей елемент продублюю ось сюди та приберу зайві елементи, бо нам ця подушка ще у стандартному вигляді буде потрібна. Так, а скільки ми вже отримали цей елемент на вигляді згори, наприклад, ми продублюємо необхідну кількість разів цей елемент двічі та зберемо за допомогою прив'язок встановимо ці елементи поруч. Ну, трошки я з розміром цього елементу не вгадав. А може і вгадав. Так, нам потрібна бокова поверхня, ми її будемо робити з цієї подушки, прогорнувши на 90 градусів. Встановимо на вигляді згори цей елемент. Та ви бачите, ну я скористаюсь теж прив'язками, так, щось я поруч. Але ось тут нам, мабуть, потрібно буде трохи домоделювати цю форму. На вигляді ліворуч потрібно буде її встановити на пол ось таким чином. Якщо ви дивитесь на оригінал, бокові поверхні вони розташовані трохи нижче, десь приблизно ось таким чином, мабуть. На вигляді згори ми цей елемент продублюємо. Потрібне місце та, використовуючи прив'язки або
не використовуючи прив'язки розташуємо. А отже, у нас з вами є диванчик, який, ну, майже вписується до цього габаритного контейнеру. Розробили, додали до групи, посунули та встановили. А у нас ще один елемент ось тут існує. Для нього ми з вами будемо дублювати. Так, стоп, чомусь я продублював. І оце було зайве. Так, цей елемент згори ми з вами ось сюди встановимо. Отже, два крісла ми об'єднаємо з допомогою групи. Це якесь крісло. Подивимось, чи воно за габаритами відповідає оригіналу. Не дуже відповідає, трохи ми вийшли за межі. Але приблизно, ну, нам це не потрібно, ми це видалимо. Приблизно у цьому місці воно саме там, де потребує бути. Ближче до стіни створимо цю композицію. Ці елементи трохи підсунемо, тому що вони над кріслом приблизно розташовані, ось таким чином. Цей елемент ми теж об'єднаємо за допомогою групи. Та встановимо ближче до цього вікна. У нас остався буквально один елемент не прокреслений. Вікно та ось тут ця споруда повинна бути шафою. Шафа утворюється за допомогою ось таких елементів. Стрижній. Ми стрижні будемо розробляти так на боковій поверхні. Скористаємось прив'язками для того, щоб розробити стрижні. Ось таким чином. Далі ми утворимо профіль стрижнів радіальний та надамо йому відповідної товщини. Так, я щось не те понакладував. Ось. Відповідної товщини. Потрібно, мабуть, дивитися усю картину у цілому, щоб приблизно побачити, як воно виглядає. Да, приблизно ось такої товщини нам ця штука і потрібна. Ми її пом'якшимо у відповідних верхніх точках, зробимо скруглення. Ось таким чином. Отже, ми розробили ці кріплення, але ці кріплення повинні ми розташувати на відповідній довжині. Я, наприклад, скористаюсь режимом праці з лінією та просто здублюю ось таким чином цей елемент. Тобто це єдина конструкція. Мабуть, зручніше користуватись буде єдиною конструкцією. А далі нам потрібно буде встановити полиці за цією конструкцією. Ми не бачимо кріплень. Ну, насправді вони, мабуть, там є, але ми їх не бачимо. Тому, мабуть, вони нам і на візуалізації потрібні не будуть. Скористаємось, наприклад, цим боксом, щоб з нього утворити кріплення. Так, розмір висоти у нас десь 2 см. Можливо, навіть менше, ніж 2 см. Потрібно буде це розробляти. Так, подивимось, чи 1 см. Мабуть, 1 см
достатньо. У нас цих кріплень 3 штуки. Тобто нам ми повинні здублювати тричі ці елементи на тим самим відступі. І, мабуть, ми зробили те, що було потрібно зробити. У нас, ну, подивимось, як виглядає ця композиція. Вікна потрібно проробити. На вікнах у нас існує прозорий матеріал, який буде якимось чином там блікувати. З чого ми маємо змогу утворювати ці вікна? Наприклад, зайдемо до редагування стін. Ось тут є поверхня. Цю поверхню ми маємо змогу використовувати в якості основи для верхньої частини вікна. Ось таким чином ми її відтворимо. Наприклад, та там теж потрібно буде зробити внутрішню частину якусь, ось таку, та трохи цей елемент видавити. А ось верхня частина вікна була розроблена. Далі ми з вами ось тут за іншою товщиною. Щоб отримати іншу товщину, ми теж використовуємо Insert. Далі нам ось цей елемент теж потрібен під час видавлювання бути. Insert не так пропрацював, як нам було бажано. Отже, скористаємось звичайним розподілом тоді. Беремо ці два ребра та зробимо цей розподіл. Та далі я просто цей елемент ось таким чином відтворю. Так, користуючи прив'язки, ми це закриємо. Далі нам потрібно буде і тут частину вікна прорахувати. Ось така поверхня. Угу. Та екструдом нехай теж кудись внутрішню частину зробимо. Отже, геометрію ми цю відтворили. Потрібно тільки надати відповідних текстур за цією геометрією. Далі, у нас ще декілька об'єктів існує, які ось на цьому елементі його потрібно буде посунути до стіни. Отже, цей елемент потрібно теж зібрати докупи. Якась там шафа нехай буде, і посунути ближче. Посунути трохи ближче. Так, ще ближче. Ось. Композиція якась у нас утворилася. Туди можливо покласти картину. Ось у нас існує. Я її чомусь туди. Цей елемент. А чому в мене цей елемент існує з диваном? Дуже дивно. Так, я це розгрупую. Беру ось цей елемент. Ми його на 90 градусів посунемо
встановимо її вон десь на етажерці. Та трохи змінимо розміри. Змінимо не розміри, мабуть, а змінимо його форму. Ось більш ось така форма. Якщо ми будемо сюди орієнтуватись, приблизно вона співпадає. Ще одна картина. Так, мабуть, цей елемент потрібно ближче посунути для того, щоб на фронтальному вигляді ми цей елемент прогорнули і він дотикався до стіни. А отже, картина є, там є якісь геометричні об'єкти. Я не дуже розумію, що це там за об'єкти, але для того, щоб надати так, цей елемент, він тут був композиція у нас, ага, зроблено, так, надати життя, нам можливо більш деталізувати, накидати цих елементів, цей елемент трохи прогорнути, таке безладдя якесь художнє там утворити. Далі у нас що ми маємо змогу використовувати стандартних примітивів, у нас є можливість обирати якусь пірамідку та її якось там відтворити. У нас якась пірамідка на цієї поверхні, та якась пірамідка нехай буде на цієї поверхні. А вже ж вони чимось там друг від другу відрізняються. Наприклад, цей елемент ми сконвертуємо, та ось тут згладимо якусь поверхню, утворимо. Наприклад, таку, та зробимо ось таку форму. Ця пірамідка нехай нагадує пірамідку. Там є якийсь стаканчик, нехай буде стаканчик, його можливо відразу відтворити від труби. Ось, яких стаканчиків надали. А отже, композиція була розроблена. Нам можливо нужно додати матеріалів та візуалізацію. Як вона виглядає в ортографічної проєкції, ми бачимо взагалі за допомогою ортографічної проєкції в відовому екрані. Або, мабуть, правильніше використовувати інший варіант. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ось тут на ортографічній проєкції це виглядає не досить так, як воно потрібно виглядати. Тобто цей елемент чомусь в мене став менший, та його потрібно продовжити, щоб він не виглядав дуже плоским. Ну і ці елементи теж можливо трохи доредагувати за шириною. Я редагую в режимі точок. Далі, картину цю теж, мабуть, можливо трохи збільшити для того, щоб а ні, тут, мабуть, вона нормально виглядає. Нам потрібно підібрати ракурс. Ракурс, мабуть, корисніше утворити камеру. Для того, щоб до цього ракурсу ми мали змогу повертатися у наступному.
Ось приблизно, ну, мені подобається такий ракурс, але якщо ми бачимо на оригінальне зображення, потрібно зробити так, щоб камера у нас десь згори дивилась на наші об'єкти. Посунемо, налаштуємо приблизно ось такий ракурс. Приблизно, тому що на окремої лінії, мабуть, встановлено ось симетрії. Тобто композиція, вона якусь симетрію під собою. Так, щось, диван потрібно зібрати. То посунути, бо він в мене чомусь до стіни заїхав. А отже, ми приблизно обрали цю композицію. Далі нам потрібно буде встановити камеру. Натискаємо Ctrl-C для того, щоб встановити фізичну камеру на цю позицію. Позиція ось у нас була обрана. Так, чомусь такий вигляд це має. Ну да ладно. А отже, камера дивитимось під ось таким кутом. Так, чомусь в мене щось відбувається. Я збережу, мабуть, наш документ, тому що дивно система почала поводитись. Ізометрична кімната, документ має назву. А у камери є ось такі налаштування, які спрямовують точку зору, куди ця точка буде дивитись з фронтальному та іншого вигляду. Далі, якщо потрібно дивитись на вигляд з камери, ми натискаємо ось тут кнопку C, тобто камера, фізична камера, і завжди маємо змогу повернутись до цього встановленого елементу. Якщо потрібно коригувати параметри камери, ось тут можливо обрати активну камеру. Так, щось довго воно перемикається в мене. І ось тут налаштувати, ну, якщо потрібно, вид лінії горизонта та таке інше. Які параметри нам потрібні? Деякі камери мають перемикачі до ізометричного режиму. Нам потрібно подивитись, чи є цей перемикач у стандартної камері фізичної. Ну, щось на кшталт такого, ви бачите, у камері такі було наявне. Так. Але ми знайшли панель керування викривлення лінзи. Не будемо, мабуть, використовувати. Подивимось. Вертикальний, горизонтальний повернемо до нульового значення. Тут ручний варіант корекції. Я не бачу налаштувань. Можливо, додати модифікатор.
можливо додати модифікатор, який перетворює до ізометричної проєкції. Ну, це згодом ми теж передивимось. Деякі камери на кшталт, якщо ми будемо використовувати від інших виробників, у нас є, наприклад, V-Ray камера, та десь була Corona камера. Якщо ви будете користуватись цими візуалізаціями, візуалізаторами, ви побачите, що деякі камери мають змогу перемикатись до цих режимів. Distortion автоматичний, ізометрик. Ну, згодом ми це побачимо більш детально, коли будемо розглядати налаштування камер. А отже, композицію ми з вами зробили, перемикнулись, наприклад, до перспективи ортографічної, та налаштували те, що буде виводитись до візуалізації. До візуалізації ми з вами, ну, наприклад, будемо для простоти використовувати ArtRender, тому що там є вже якесь джерело освітлення стандартне, його налаштовувати не буде ніякої потреби. Ми бачимо приблизний чорновий варіант. І далі нам потрібно усунути недоліки, які ми бачимо. Тобто це товщини стін. Так, тут у нас є тіні під столом, є відповідні тіні. А тут розташування елементів ми з вами побачили. А потрібно або вікно посунути трохи праворуч, або посунути наш диван трохи ліворуч, тобто щось цим потрібно робити, тому що тут композиція, як ви бачите, за центрами. Це можливо вже ж виправити. І на такому чорновому рендері ми бачимо, ну, базові недоліки, які ми будемо усувати. А у режимі редагування точок беремо усі точки та посунемо геометрію нашого вікна ось таким чином. Ну, можливо, це розробляти за ліворуч, щоб приблизно на середині цього елементу встановити нашу композицію. Ось. Ну, на сьогодні моделювання цього елементу було завершено. Надання текстур, пробачте, моделювання ще не завершено, тому що у нас ось тут є бокові елементи, які потребують редагування. Редагування ось, наприклад, таким чином. Перше, ці елементи ми з боків вирівнюємо для того, щоб далі на вигляді згори ми їх відповідним чином налаштували. Так, у нас точки на однаковому розстоянні за мережем, мабуть. Ось це потрібно буде ось тут нам вирівняти ось таким чином, щоб була пряма. Та тут це теж потрібно за ось цією вісю вирівнути, щоб була пряма. Так, геометрію ми виправили. І вже бачимо більш цікавий об'єкт. Якщо ми будемо роздивлятись з камери, з ізометричної проєкції, нам потрібно буде обирати товщини стін. Тобто, ну, ми бачимо, що тут
взагалі можливо вдвічі збільшити товщини наших стін для того, щоб наблизитись до нашого референсу. Отже, ми скористаємось редагуванням цієї геометрії, якої використовуючи Angle виділимо ось ці елементи. Так, а чому воно наскрізь у мене виділилось, я не досить розумію. Так, нам вже ж тільки зовнішні елементи потрібно було виділити ось таким чином. Та повертаючись до вигляду з камери, ми скористаємось командою видавлювання. Вдвічі збільшимо цю геометрію. Орієнтуючись на оригінал, приблизно ось така геометрія. Отже, застосуємо цю команду. Ще раз зробимо черновий рендер, щоб подивитись, чи є якісь викривлення геометрії взагалі. І як в залежності від того, що ми бачимо, це відображається. Ну, приблизно ми вже десь поруч з тим, що потрібно було зробити. Декількох об'єктів не вистачає на цій етажерці. Та далі ми займемося налаштуванням матеріалів нашої ізометричної кімнати, але це буде відбуватись вже на наступному нашому занятті. Отже, я вам дякую за увагу.